Тебе щось сильніше на самі дівчата чи що? Так вийшло. Тоді ми починаємо нашу пару. Зараз, секундочку, я просто відкрию збірник Бокову «Варан зарічний», і ми спробуємо подібні якісь задачі розв'язати з цього збірника. Секундочку, я зараз все розшарю. Так, я вирішую це шариком. Так, висвітлюємо про що. Ви бачите, так? Що в мене там є? Поки нічого. Нічого не бачите? Я бачу. Ну, той. Що ви скліните, показуєте книжку. Так, це добре. Значить, зараз ми тоді робимо таку штуку. Хай де ця книжка, вона буде висіти. Зараз заходимо в ігру. Там попробуємо в ігру щось забацати. Наша ігру ми робимо. Не знаю, куди я зайшов, але зараз будемо розбиратися. Десь ми там вже тут були, так? Значить, я зараз тоді швиденько скидаю в чаті. Дай в чаті ігру. Реєструйтеся. Дошку. І сьогодні ми будемо займатися двома речами. Це насправді одна і тою ж самою річчю, яка називається операція над межинами. Межинами. Топологічних просторах. Шановні. Перше, буде дано перед базою, так? Ну і перевірити, чи це є база. І третя задача, це буде стандартна задача. Перевірити, чи цей простір, чи простір має звичайну базу. Четверте, чи простір є сепарабельний. І основна задача знайти замикання. Знайти замикання, внутрішність, так, межини А. Там вона буде дана. Ну і відповідно межу межини. Там тих А буде задано досить багато. Так, тобто ми будемо працювати, коли задано через базу, значить, через передбазу, якщо множина не буде базою, якщо сім'я під множин не буде базою, то ми будемо просто творити нову базу. Тобто ця умова, що ти перевіриш, чи сім'я є базою, так? Значить, чи вона є базою, значить, після того має бути побудувати базу, якщо вона не є базою. Значить, зрозуміло, що та задача, чи простір є, має звичайну базу, так? Просто треба перевірити, чи існує звичайна база. Що це означає? Значить, перевірити, чи існує така база, так, що кожен елемент нашої цієї бази, що я побудував, може влізти тою базою, і ця база є звичайною, так? Значить, ну або це те ж саме твердження, чи перевірити, чи простір є з другою оцінною звичайності. Простір є сепарабельним.
Ну, простір, що таке сепарабельний простір? Оптичний простір називається сепарабельним, якщо він містить, звичайно, всюди чи скрізь щільну межу. Або просто щільну межу. Ну, от в мене є така пропозиція. Ми почнемо з самого такого, мабуть, простенького. Значить, у нас задано на R. Ну, така задачка. На R задано сім'ю. Ми позначимо її через P від P, просто P. Вона буде складатися з таких U, A, B, так? Де A і B – це дійсні числа. І відповідно у А, Б будуть такі множини. Це буде А об'єднані з Б плюс безмежність. Тобто, якщо ми говоримо про підмножини в R, так, то можуть бути підмножини такого вигляду. Якась точка А, так, і відповідно з точки Б починається про. Точка А і з точки Б починається про. Зрозуміло, що тут не накладено жодних умов на А і на Б. Тобто може бути такий випадок, що точка А лежить в цьому промі. Це цілком закономірно. Ну і перша річ, це треба перевірити, що така сім'я підмножин R є базовою. Раз. Друге, перевірити, чи простір простір з цією сім'єю має звичайну базу. Ось такий тета. Іншими словами, треба побудувати якусь базу, якщо вам так дуже хочеться. Довести, що простір не має звичайної бази. Ну і нарешті ще одна умова. Значить, перевірити, чи цей простір є сепарабельним. Ну і знайти замикання та внутрішність таких підмножин. Ну, давайте подивимося, зараз щось тому придумаємо, що не так складно. Межина А у нас буде від нуля плюс безмежності. Межина Б буде від мінус безмежності до нуля. Множина, третя множина – це буде, давайте, від нуля до плюс безмежності, але вже не включаючи тут кругу дужку, а тут нас квадрат. І четверте, множина Т, це на що буде? Ну, об'єднані, значить, ось такою множиною 1, 2. 2 включаючи, 1 не включаючи. Так. Хто є бажаючий? Прошу. Давайте, щоб я вас так, як тому констабель. Знаєте, є такий анекдот про констабер німецький там. Я рахуюся як бажаючий, чи я добровільно примусово? Ви автоматично бажаюча. Та, мабуть, але я не впевнена, що я знаю, як це робити, тому, напевно, okay. Тут ж мова не йде, чи ви впевнені, чи не впевнені. Значить, ми будемо разом це робити. Значить, маємо таку сім'ю, так? Давайте трошки його зменшу, щоб було видно, бо я так понаписував, що не чекано видно, так? Як перевірити, чи така сім'я підмножин, так?
є базою якоїсь такової. Значить, нам треба перевірити, що ми зразу беремо той критерій, коли там є дві умови. Так? Перша умова, що в перетин елементів кандидата і з точки, що належить перетину, можна влізти елементом з цього кандидата. А друга умова – це, що кожна точка покривається такою множиною. Так? Ще раз. Ті дві умови. Що, перша умова, що для будь-яких У і В з Б, і для будь-якої точки, що належить перетину У і В, так, існує елемент W з Б, так, що містить цю точку і міститься в їхньому перетині, так? Для будь-якої У з Б, так, для будь-якої точки, що належить перетин, для будь-якої точки X, що належить У перетині з В. Значить, існує W з B, такий, що X міститься в W, а то міститься в перетині W. Ну, а це міститься, а це підмножена, так, У перетині з В. Ні, підмножена. А, все, я поняла. Це перша умова. Для будь-якої точки з X, так? Друга умова стверджує, що для будь-якої точки з X, тобто запишіть другу умову, нагадайте. Для будь-якої точки з X існує W з B, таке, що X належить до W. Так, стоп. Для будь-якої точки з X. Так, для будь-якої X з X великого, ну, мається на зістатичну просто X, так? Існує, чи змножений X, існує W з B, такий, що X належить до W. Що? Ні, без стрілочки. Просто такий, що дві крапки можна поставити, без стрілочки. X належить до W. Так, тобто, просто кожна точка має відкритий отвір, так? Що, будемо перевіряти спочатку другу умову, бо вона дуже легенько перевіряється, так? Добре, це ми робимо відносно прикладу А, що А належить до В. Робимо відносно сім'ї П. Ну, але що це, 1, 2, 3, 4? А це знайти замикання і внутрішність. А, все. Значить, що ми маємо перевірити? Що для будь-якого Х, що належить Х, існує до В, що належить Б? Чи X належить до W? Ви маєте якусь точку X, так? Mm-hmm. Якщо ми маємо якусь точку X, то для будь-якого дійсного X, так? Так? Значить, у нас я можу розглянути, який U X, X плюс 1, так? Це що буде? Це буде точка X, так? В об'єднанні X плюс 1 на скінченні, так? Ну, зрозуміло, що це містить точку X. Так? Це виконується. Тепер. Тепер друга умова. Точніше, перша. Перша умова. Так. Я будь-яка те, що належить до. Тепер треба розглянути два такі проміжки. Ну, ви маєте точку і проміжок, точку і проміжок, так, мені то розглянути. Будь-яка точка там лежить. Ну, ніби то, як... Зараз треба подумати. Ну, дивіться, давайте я вам підкажу, щоб тут не затягувати час, окей? Угу. Це ми маємо таку штуку. Я маю собі якісь... А, Б, так. Я маю У, С, Д, так? Угу. А, це в мене є що? А, У, Б до плюсної скінченості. А Б. Там С, Д до плюсної скінченості.
це лице. Так. Об'єм лице плюс наступ. Це де плюс наступ. Я візьму будь-яку точку X, яка належить перетину. Так? Ну то що я можу дуже хитро зробити, дивіться. Я візьму такий, я можу взяти так. От мені треба, щоб був такий окіл X, так? Я можу, це ж буде в об'єднанні якесь отут W маленьке плюс нескінченість. А W маленьке я виберу так. W маленьке, це буде в мене максимум оцього краю B, так? І краю D. D. Краю D і X плюс 1. А чого X? Це X я можу взяти дуже далеко. Розумієте? А. То, я беру оцей X, так? Десь отут в мене є ото B, десь є D, так? А я ще візьму, щоб далі було десь от там, от по цей край, щоб далі був. Причому, щоб воно там далеко заскакувало. Оце в мене буде дуже. Просто треба взяти, щоб воно так досить далеко було, і все. Чим далі, тим краще. Ну, ну буде, ну можете взяти там X, максимум X плюс 1000, яка різниця. Це ж те саме таке. Значить, це є база, так? Значить, добре, це є база. Тепер нам треба перевірити, чи тепличний простір, так? Тобто ми маємо... Друга задача з цієї серії є така. Ми маємо... От ми маємо, ми вже маємо, це є база, так? Тобто я вважаю, що P є база, так? Ми її позначимо через B, база, щоб не мати ніяких проблем. І я маю, що tau, топологія на X, на R, так? Породжена сім'єю, так, B, так? Яка дорівнює P. Тобто це є можливі об'єднання сім'ї P, так? Угу. І стоїть таке питання, чи існує, так? Чи існує звичайна база, база топологічного простору нашого R tau. Тобто, зрозуміло, що це було, я можу як би вам сказати, породжуватися величезною кількістю баз, так? Uh-huh. Серед них є звичайна база. Uh-huh. Тобто, чи існує те звичайна сім'я B, B, так? Що в неї можна зобразити всі відкриті підмножини, які є об'єднанням сім'ї B. Значить, нам треба перевірити, чи B, чи, а, чи взагалі, чи існує звичайна база. Так, звичайна. Тепер дивіться, тепер яка ситуація? Тут треба вже, пам'ятаєте, я вам говорив про критерії бази даної топології, так? Критерії бази, ось дивіться, щось таке було. А, дивіться, і що воно там казало? Там, де там наша, щось не вагалося, прошу. Що там було? Що там у нас було? Значить, це критерії бази пологіні tau на X, так? Тобто ми вже маємо, ми маємо вже конкретну топологію. Ми довели, що це є база, так? Вже отримали топологію, так? І що цей критерій казав, що, що B база топології tau, так? Тоді і тільки тоді, коли для будь-якої відкритої множини, так? Що належить tau, для будь-якої X належить. Існує W, що належить В, да. X належить W, що є під множиною V. У, так? Оце так, так. Значить, ми тепер маємо вже скористатися цим критерієм конкретної топології, так? Фіксованої топології. Значить,
Ну, а тепер дивіться, от я просто один раз вам покажу, бо цей фокус так зразу не побачиш. Далі ви попробуйте. Я просто покажу, що немає злічинної бази. Чому немає злічинної бази? Давайте я розгляну от таку сім'ю відкритих підмножень. Я позначу його О, так? О1. Чому О1? То в мене будуть отакі множини. Об'єднані x плюс 1 плюс нескінченність. Оце наші, ото x, x плюс 1, у x плюс 1, так? Де x належить r. Зрозуміло, що ця сім'я, потужність цієї сім'ї O, її потужність є континуум, так? Того більше за альф нуль. Не хочу мене писати про альф нуль, тому що я не хочу. Але хто такий той розтягнутий X? Ні, ось так він пишеться. Все згадав. Так. І давайте подивимося, подивіться. Що я маю? Я маю якусь точку X, так? Можливі точки X. І от такий промінь X плюс 1, так? Зрозуміло, що не існує звичайної сім'ї, так? Такої, що для будь-якого X з R, так? Не існує. Не існує звичайної сім'ї. Давайте ми його позначимо в штрих, так? Такої, що для будь-якого X з R, що існує дубль В з цієї сім'ї. Такий, що X належить дубль В, а це міститься у X, X плюс 1. Тобто, чому? Ми сказали, що X належить R, а тоді розглядали V як... А, тобто яка річ? Я розглянув таку сім'ю, бачите, оцей відрізочок, так, з x плюс 1, так, і x. Таких елементів є континуум, правильно? Mm-hmm. Ну, просто дійсних чисел є континуум, правильно? Mm-hmm. Я хочу, що в будь-яку точку з такого елемента, так, можна було б влізти елементом цієї звичайної бази. От я розглядаю як? Я розглядаю не будь-яку точку, а саме точку X, з якої вона починається, так? Mm-hmm. То, якщо б існувала така сім'я, так, то була б звичайна, якщо б така існувала сім'я, то так, то та сім'я мала б якийсь такий вигляд, типу, от елементи цієї сім'ї мали б вигляд такий Y в об'єднанні якийсь там альфа плюс безмежність, так? Я не знаю, які вони там умови задовольняють, так? Але у такого вигляду, так? Правильно я кажу? Uh-huh. І цим Y-ком я мав би залізти в X, правильно? Uh-huh. Так чи ні? Так, да, щоб воно співпало, воно точно Y має бути не так, вигляд. Я хочу якраз конкретно під цю точку я підганяю, розумієте? Ну, але таких точок в мене X є континуум штук. Оце є всі можливі дійсні числа, так? Ну, то звичайною кількістю таких точок Y я вже не влізу. Бо X є. Тобто зрозуміло, що якщо не влізу звичайною кількістю таких, так, точок, ну то системою таких, як ми писали, то А в об'єднанні з B плюс нескінченість, так? Ось системою таких множин. Я звичайною не влізу. Ну чому? Бо B має бути більше рівне за X плюс 1, правильно? А A має бути X, для того, щоб я вліз в кожен такий X, правильно? Тобто для будь-якого X, оцей A в об'єднанні з B плюс нескінченість, так? A має бути X, а B має бути більше рівне за X плюс 1. Але таких X, вони всі є ізольовані точечки. Таких іксів є континуум штук, то я такою звичайною кількістю ось таких множин туди ніяк не можу влізти. Бо А, єдине, що я можу влізти, цим А, або цим Y, так, як я казав. Все,
нашої звичайної бази немає. А якщо б ми розглядали X не з R і не на множині R, це б був якийсь обмежений проміжок, то би існувало звичайно, так? Бо ми б могли покрити звичайний проміжок такими... Ще я не зрозумів запитання, ще раз. Якщо б, ну, ми розглядаємо цю топологію, ну, це от все ми розглядаємо на R. А якщо б ми розглядали це на якомусь проміжку не R, а на якомусь... Ну, на раціональних це було б так. А якщо б на проміжку, то, було, то могла б бути... На раціональних, якщо б це було б на раціональних числах, так? Ну, то зрозуміло, що А і Б таких є звичайна кількість. Далі можна вже не розповідати. Так. Тобто наша база вже ця є звичайна база. Зрозуміло? Ну і природньо виникає таке питання. Наступне. А чи цей простір є сепарабельним? Тобто, чи існує звичайна судищільна множина? Тобто, чи існує така підмножина, ну, називаємо її, яке там, S, так? R, так? Що потужність R менше рівна, ніж звичайна, або вона просто звичайна. Де вважати, що всі скінчені множини є звичайні? Бо ми їх можемо занумерувати якимось різком натуральних чисел. Таке, що S замикання буде R. Так? Але саме в цій топології. В цій топології. Як ми там? Tau, так? Ось, які будуть думки? Так, ще раз, ми маємо перевірити, що існує таке S, чи є підмножиною... Маємо перевірити, чи існує таке S. Ну, чи існує таке S, що є підмножиною R, що його потужність менше за... Що, чи існує звичайне S, так, що замикання буде все R. Я буду жорстоким. Давайте візьмемо множину натуральних чисел. Так? Замість R. Значить, що я можу сказати про відкриті підмножини? Тобто всі в мене відкриті, так? От кожен елемент спалу, так? Він має таку властивість. Оцей будь-який у цієї тау топології, він має таку властивість, що існує таке А з Е, так? Ну, навіть не А, давайте то нашим Д, так просто, що ми не знали. Таке Д з Е, що ось такий відрізок нескінчений чи промінь, так, міститься в У. Правильно? Ну чому? Бо моє У, будь-яке відкрите У, воно є об'єднання, так, оцих У, А, Б, так? Правильно? Угу. Яке, ну, там візьме якийсь Б, так? Яке там є, візьме його за Д, і на тому все закінчилось, так? Зрозуміло? А, це є типу Б, так? Яке буде дорівнювати Д, так? Це належить нашому, ну, так? Ось я звідси взяв це Б, там з якогось, так? Там Б0, так? Існує Б0, так? Я це якраз Д взяв його, так? Наш звідси випливає, що такий для будь-якої відкритої множини, так, яку я би не взяв, існує такий ось промінь, так, що він міститься в цій відкритій множині. Правильно? А чого ми не враховуємо ті точки А? А нафіг вони мені здалися? Мені цікавить, щоб такий промінь був. Зараз я вам поясню. Ну, якщо я беру ось такий промінь, так, то цей промінь D плюс нескінченість, він перетинає множину натуральних чисел. Правильно? Так чи ні? Угу. А що це говорить? Це говорить, що будь-яка непорожня відкрита множина перетинає множину натуральних чисел. Так? Тобто будь-яке У відкрите перетинає множину натуральних чисел.
подумати. Та ніби так. Так. А тепер така річ, дивіться, тобто я маю, що всі відкриті підмножини перетинають множину, множину натуральних чисел. Тепер я беру будь-яку точку і будь-який її відкритий опір. Він перетинає чому множину натуральних чисел. Ну чому? Бо всі непорожні відкриті перетинають. Так? Давайте я буду записувати, бо ви так просто не дуже хочете зображати на звук. Що насправді я сказав? Я тільки що довів, що кожна відкрита непорожня множина, так? Перетинає. Множину натуральних чисел, так? Добре? Так. Оце зрозуміло, цей перший крок, так? Ніби так. Прекрасно. Раз цей перший крок нам зрозуміло, тоді робимо наступний крок. Розглянемо довільну точку X з F, так? І розглянемо довільний відкритий опір точки X в R tau. Оцей відкритий окіл, так, я його позначу у X, так? Але це ж є непорожня відкрита множина, так? В R tau, правильно? Ну, що таке відкритий окіл? Це відкрита множина, що містить дану точку, так? Відкритий окіл точки. Правильно я кажу? Ну, а за попереднім доведеним U від X перетинає множину натуральних чисел. Значить, будь-який відкритий окіл будь-якої точки перетинає множину натуральних чисел. А, супер, все, тепер дійшло. Значить, будь-яка точка є точкою дотику. Правильно? До натуральних чисел. Натуральні числа в даному випадку значить, є спільною підмноженою R з такою топологією, так? Ще раз оце останні речення. Ну, якщо кожна точка є точкою дотику до натуральних чисел, так? Ага. То звідси випливає, що якщо я замкну натуральні числа, то вийде все R, так? Правильно? Ну, ніби замкнути. Ну, бо це всі точки дотику до натуральних чисел замикання, правильно? Mm. А звідси що випливає? Що всі точки, що будь-яка точка є точкою дотику до натуральних чисел, значить тоді замикання натуральних чисел це є R, так? Mm-hmm. Значить, N є всюди щільно за означенням, так? Оце трошки ще раз. Множина називається всюди щільною, якщо її замикання весь топологічний простір. Ага. Ну, ніби тепер, коли я означення почула, ніби тепер зрозуміло. А треба вчити означення. Підозрюю, що варто. Ну. Розумієте, як би вам сказати, от вийдете ви заміж, так? І ви запитаєте свого коханого чоловіка, що він хоче на обід, так? І він скаже, я хочу звичайного борщу, а ви йому піджарите два яйця. Значить, він так на вас подивиться, каже, і запитається, кохана, ти знаєш, що таке борщ? Ви скажете, так, але я забула вивчити означення. Але тепер переконали, що треба вчити означення. Значить, наша множина натуральних чисел є всюди щільна в R в даній топології, а оскільки вона є зліченна, так, то простір є сепарабельним. Бо простір називається сепарабельним, якщо він містить злічену всюди щільну множину. Добре?
Так, простір separable. Так, separable space. Якщо його замикання є вся... Ні, то не то. Якщо він звичайний, замикання його весь простір. А, все супер. Значить, в мене є до вас таке прохання, оскільки ви не вчите, я так думаю, що і інші, напевно, не дуже хочуть вчити позначення. Зрозумієш, мабуть, так. Я тоді вирішив стати поганою людиною, дуже поганою, я вирішив вам дати індивідуальне завдання, яке ви будете захищати. Захищати? Так. Ну, так як, може, там ви бачили, в Фейсбуці є така, такий фільм, коли квочка захищає від кобри своїх ціп'ят. От так само ви будете захищати від кобри Гутіка свої знання. І від цього буде залежати ваша семестрова оцінка. Ви не вчите означень, а це великий гріх. А це тобто, нібито, як ми будемо захищати, це буде питати означення всякі, як ми то зробили. У вас є така задача, я зразу не питаюся, що це означає? І все. Це буде перше питання. Якщо ви на нього не відповіли, значить, можете далі не продовжувати нуль. Окей, добре. Тепер так. Ну, це ж гуманізм. Від кого? Ну, давайте така штука. Давайте не будемо прикидатися, як сучасні лікарі з Львівського медичного університету. Що вони два дні книжку листають, поки знайдуть знайомі ліки, які можна дати своєму пацієнту. Замість того, щоб це знати, що треба давати. Так, дійсно, легше вивчити ніж. Так, і то треба, а потім, коли це все буде, воно в голові так перекрутиться, що там ще появляться компактні простори, зв'язні простори, аксіоми відокремлення і так далі, і так далі, і так далі. Лема Урисона. Так, добре. Тепер яка річ? Маємо в цій топології отаку множину А. Так? Це що, від нуля до плюс безмежності включаючи, так? Значить, наша множина А, значить, це множина А від нуля до плюс безмежності. Знайди її замикання, внутрішність та межу. Прошу. Анна. Так. Треба зараз. Замикання. Треба ще раз замикання, внутрішність. Треба знайти. Ну, далі замикання, внутрішність, так, і межу. Від А. Так само і для Б. Так. Треба пригадувати, що таке. Як шукати замикання? А, ви ж знаєте, що таке внутрішність. Треба подумати, чекайте, треба подумати. Думайте. Замикання. Так, найперше, що, напевно, треба знайти, це... Ну, внутрішність шукайте спочатку. Що таке внутрішність? Треба розглянути всі елементи... Всі відкриті підмножини, які там містяться, так, я вам правило казав. І об'єднати їх. Якщо в нас є база, то можна взяти, розглянути всі елементи бази, що там містяться, і об'єднати їх. Оце А, це воно ніби міститься в тому П? Чи то П ніякого відношення до цього А не має? Ну, звичайно, що множина А є елементом П, тому що ви можете взяти У 1,0, так? Тобто ту точку, яка окремо так десь далеко загнати, наприклад, одиничку. Там ніяких умов немає, ні на точку А і Б, вони можуть бути які завгодно. То що буде внутрішність множини А?
Зараз. Можливо, множина без натуральних чисел. Там Діана хоче викинути натуральні числа. Ну, я розумію, можливо, це вся множина, а, ну, тому що ми ж можемо об'єднати, допустимо, відрізки там 0, а потім ми візьмемо ще якісь. Ну, ми візьмемо всі. Хоча ми візьмемо всі дійсні числа від 0 до там плюс нескінченості, і візьмемо елементи бази, що дорівнюють якби оце число x в об'єднанні з якимось там, ну, з якимось як, ну, з відрізком від нуля до плюс нескінченості, не від нуля до плюс нескінченості, а від якогось іншого числа до плюс нескінченості. І тоді от об'єднання от цих елементів, це і буде якби множина А. Я зрозумів, що Михайло казав, але це дуже-дуже довго. Тепер дивіться, А наша можна зобразити як точка 1, так? І об'єднаний інтервал від 0 до плюс безмежності, так? А може бути 0,0? І тоді нам звернути. Яка різниця там? Там ж на А і на Б ніякі умови не накладені. Дивіться, давайте літимо на гору. Я спеціально таке зробив. Дивіться, що там сказано на А і на Б? Лізем до гори, де воно там є. Ось є такі. Бачите, А, Б – дійсні числа. Хочу Б – беру менше за А. Хочу А – беру менше за Б. Хочу А – дорівнює Б. Там ж немає різниці, так чи не? Mm-hmm. І тут з таким самим успіхом я можу то наше А, де воно там у нас є. Оце, що я записав, так? Я можу записати, що це дорівнює у отут нулик, так? А тут будь-яке А, де А більше рівне нуля. Правильно? Чи ні, Оксанка? Михайло? Так. Тобто там ж в мене ніяк, розумієте, тут якраз гра в чому полягає, що ніякі умови на А і на Б не накладені. Тобто в мене не просто елементи, точка якась, і там далі цей промінь, так? А може бути просто промінь там бути. Оце ото якраз той випадок є, що це може бути променем. Значить, А належить нашій сім'ї П, так? А всі елементи сім'ї П є відкритими підмножинами, так? Тобто це внутрішність. Значить, ну, значить, тоді внутрішність дорівнює А. Так. Бо це є відкрита множина. А пам'ятаєте, я говорю... Ой, можна ще раз? Тоді б я щось взагалі нічого не зрозуміла. Ну, дивіться. Ще раз. Як я можу зобразити цей інтервал від нуля до плюс безмежності? Я можу зобразити, як оцей промінь від нуля до плюс безмежності в об'єднанні з якоюсь точечкою оцею А, так? Це що? Я зображаю точка А, так? Від нуля до плюс безмежності, так? Де А довільне дійсне число, яке більше нуля. Ну, мені ця формула дозволяє. Там ніде ніяких умов на А і на Б не вказано, правильно? Угу. Значить, наша множина А, так? Звідси випливає, вона є елементом бази. Бо ми показали, що П є базою, правильно? Ага. Ну, тоді я його зображую як об'єднання самого себе, як елемента бази, так? Але всі елементи бази є відкриті під множини, правильно? Бо що таке база? Це є елементи топології, об'єднання яких утворюють всі відкриті під множини, так? Це ж якісь там елементи топології, правильно? Значить, А є відкрита множина. Добре? Ага. Ну, а раз вона є відкрита множина, то вона є найбільша відкрита множина, що міститься в А. Вона дорівнює. Ага. Ми минулий раз що говорили? Що внутрішність
множини. Це об'єднання всіх відкритих підмножин, що містяться в А, або еквівалентно тому, що це найбільша відкрита підмножина, що міститься в А. Так? Ну, якщо А є відкрита, то вже зрозуміло, більше за неї вже нічого не може бути, правильно? Ага, так. Ну, або як казала одна пані мені в кафе, що якщо є стаканчик на 100 грам, то 150 туди зараз не налиєш. Оце мови кафеля. Це для хлопця. Розумію. Так. А тепер замикання множини А. Замикання множини А – це перетин всіх. Це є, значить, треба розглянути, так? Які точки є точками дотику до множини А? Прошу, Оксана. Які точки є точками дотику до множини А? Так. Зараз. Ми щось робили таке до цього? Там, де з натуральними числами? Щось подібне ми робили. Треба просто ще раз подумати про натуральні числа і більше нічого. Тобто? Так, зауваження. Лекції треба читати. Можна спитаю? Вона сепарабельна, так? Да? Множина оця А. Чому множина А є сепарабельна? Що ви маєте на увазі? Ну... Тобто, якщо ми там візьмемо будь-яку точку на множині дійсних чисел, вона ж у перетині з множиною А, тобто візьмемо окіл якоїсь точки Х на множині дійсних чисел, значить, якщо це відкритий окіл, тоді він у перетині з оцією множиною А не буде дорівнювати постійній множині, тобто замикання в цієї множини А це буде всі дійсні числа. Ну, я все зрозумів, тільки ще догадуючись. Михайло, якщо ви так своїй дівчині признаватися в коханні, то вона так і не зрозуміє, що ви їй пропонуєте, покататися на лижах чи розв'язати задачу з топологією. Значить, що мав на увазі Михайло? Давайте сформулюємо його думку. Дуже просто. Михайло, дивлячись, як ми доводили попередню задачу, так? Про те, що множина натуральних чисел є судищільна в R з даною топологією, так? Він каже, давайте ми це так само зробимо. Але виявляється, що для замикання, якщо б ви знали про це, якщо б ви лекції читали, то є така властивість, що якщо А є підмножина Б, то звідси випливає, що замикання А є підмножина замикання Б. Ну, поки це не виконується. Зразу так. Ну, справа в тому, що ця множина А містить всі натуральні числа, так? А замикання натуральних чисел є R, так? Ну тоді з цієї властивості ми будемо мати, що замикання А буде все R. Ну або з тих самих міркувань. Я беру будь-яку відкриту множину, так? Тобто я беру будь-яку відкриту множину, що містить точку X, так? Це відкрита множина стоїть колеги, так? Значить, вона, ця відкрита множина, існує таке дельта, так? Ми можемо вважати, що воно більше за х, так? Що той інтервал дельта плюс безмежність, так? Міститься в нашій у х. Так само, як попередньо, так? Але цей інтервал дельта плюс безмежність перетинає нашу множину а. Ну, а отже, звідси буде випливати, що цей окіл буде так само перетинати множину А. Значить, я взяв будь-яку точку, будь-який відкритий окіл, так?
Я просто повторюю те, що було попередньо сказано для N. Її будь-який відкритий окіл будь-якої точки буде перетинати нашу межину А. Значить, будь-яка точка є точкою Д. Значить, звідси випливає, що А замикання, так? Ну, або те ж саме, що казав Михайло. Зрозуміло? Ні, все добре, Михайло, ви добре казали. Просто ви так говорили, що я змушений був догадуватися. Я завжди так говорю, так що ну, це не дивно. Як би вам, я вам скажу одну таку річ, яку казав мій вчитель, який не був хорошим математиком, навіть його пробували вигнати, навіть його виганяли як студента математика, він був дуже хорошим вчителем. Він казав таку річ, людина настільки знає математику, наскільки вона може її пояснити. Так що треба вчитися говорити, розумієте? Значить, ми маємо що? Це зрозуміло, чому замикання А є весь Р. Оксанка? Так. Янка? Інші дівчата, хлопці? Так. Зрозуміло, так? Значить, прекрасно. Тоді ми що, нам залишається знайти межу, так? F, R, A. Кіра, в мене пара, я на третій годині працюю. Значить, я маю, тоді беру, це що буде? Це буде замикання А, так? Без внутрішньої сторони. Це є R без А, так? Ну, а це є що? Від мінус безмежності до нуля, ну, включаєш. Ось така межа. Величезна межа. Зрозуміло ти це? Так, раз це зрозуміло. Значить, ну, ми дамо можливість Оксанці трошки відпочити пару секунд. Так. Я нічого не робила. Про що? Я нічого не робила. Все писали ви. Щось писали, принаймні. Значить, в нас є ще одна дуже така чарівна паночка. Давайте колись там дьорнемо. Кого би нам дьорнути до дошки? Бо Михайло в нас молодець. О, ця паночка вже пропала, чи ні? Діана, де ви є? Діани вже не стало. В них вибили струмбусь. Так. Ну, раз Діани немає, то ми будемо все ж таки вчити декого говорити. У нас є Михайло, так? Михайло, ви чуєте мене? Так. Значить, там у нас є множина, давайте вверху думку, множина. Зараз. Так, я перепрошую, а ви до мене щось говорили зараз? Так. Ви пропали десь. Так, бо в мене чогось вибуло повністю. Михайло, я думаю, що ви вибачте мені, але я все ж таки хочу поспілкуватися з дівчатами, вони мені якось так більш миліші, ніж ви. Маємо множину Б. Я надіюсь на взаємність, Михайло, з вами. Добре, я жартую дуже пошло, але що поробиш? Значить, маємо множину Б. Ось таку. Від мінус безмежності до нуля. А Михайло собі думає про множину D. Має множину оцю, B від мінус безмежності до нуля, так? Давайте візьмемо донизу, хай буде попідряд. Може хтось захоче. B це є від мінус безмежності до нуля, включаючи, так? Треба знайти її внутрішність, замикання і межу. Прошу, Діана. Так, тільки якщо що будете ви писати, добре? Бо я з телефону зараз, я не можу в дошку зайти. Я можу писати. Ой, супер, дуже дякую. У нас з'явилися адвокати. Ой, дуже дякую, щоб я бо зараз би придумала, що нам треба шукати. Так, значить, нам треба знайти внутрішність, межу і замикання.
Так, спочатку починаємо з внутрішності. Так, що ми там робили для тої внутрішності? Так, ми брали множини, об'єднали їх. Ну, давайте, розумієте, я просто ще раз, я просто нагадаю ті правила, бо ви їх забуваєте. Прошу? Забуваєте ті правила. Пам'ятаєте, що я казав? Для того, щоб знайти внутрішність множини А в топологічному просторі їх стало необхідно знайти всі елементи тау, ну або бази, так? Де топологія тау, які містяться в А. Множині А і об'єднати. Тобто треба все, що є відкритою непорожньою множиною, бо порожня завжди всюди міститься, так? Що міститься в А, знайти і об'єднати. Оце буде внутрішність. Ага, зрозуміло. Так, нам потрібно те, щоб в множині Б і його об'єднати. Так, я буду відштовхуватися від того, що ми робили. Якщо ми казали, що внутрішність натуральних чисел – це порожня множина. Яна, ви розумієте, ми такого не казали, що внутрішність натуральних чисел – це порожня множина. А хіба ні? Правда? Хоча це є правда, але ми такого не казали. Правда, Оксана? Вроді не було. Але якраз це правда, то чого? Ну, воно контора пише, як то кажуть, потім можете перевірити, що ми такого не казали. Ні, то в мене навіть в зошті написано інт натуральне число порожня множина. Але це правда ж на іншій топології. Ну, Діана, розумієте, якщо хлопець кричить на вулиці, як там, Любінський, Діана, я тебе кохаю, це не означає, що він звертає. Він кричить мені, так. Добре. Так. Нам потрібно знайти відкриті машини. Так. Ну що, починаємо підказувати, чи як? Угу. Пам'ятаєте, ми там користувалися таким позором, що якщо ми маємо якусь відкриту непорожню множину, так, то вона завжди містить такий нескінченний промінь від якогось дельта до плюс безмежності, так? Цей проміжок розглядати як об'єднання тих інших межі А? Тобто, давайте без межі А. Ще раз. Давайте подивимося нагору. Ну, тобто, ще раз подивимося, що ми там робили, коли ми доводили сюди спільність N, так? Ми довели, що якщо в нас є множина У є відкрита, так, то існує такий промінь від D до плюс безмежності, так, який міститься, де то, який міститься в цій відкритій множині, так, особи? Пам'ятаєте, було таке? Так. Ось я його показую зараз. А тепер дивіться, якщо я візьму нашу множину B, якийсь такий промінь там хоч один міститься? Ні, напевно. Напевно, ні. Ну, хіба... Ну, які там промені від D, чи існує таке дійсне число D, що промінь від D до плюс безмежності міститься в нашій множині B? А немає.
Тому що цей промінь мав би бути містити дуже якісь великі дійсні числа додатні, так? А в нас взагалі додатніх чисел там нема, правильно? Mm-hmm. Значить, жодна відкрита множина в нашій топології не міститься в множині B. Значить, порожня. Значить, так, значить, там лише тільки є порожня множина, правильно? Mm-hmm. Пиши так само. Так, а ще раз, тобто ми взяли, розглянули, що тобто в множині B немає такого променя, а ці, тобто і найбільшим відкритим множина є порожня множина? Ще раз. Те, що я говорив з Михайлом, так, що я говорив, що який я би не взяв відкриту множину, так, то існує таке дельта, так, що це дельта плюс безмежність міститься в цій відкритій множині, так? Угу. Прекрасно. А тепер давайте візьмемо, чи існує так, чи яке я би не взяв дельта плюс безмежність, чи воно буде міститися в множині B? Ні. Ну, якщо кожна має таку властивість, так? Відкрита множина, так? Ну то чи може вона міститися в B? Не може, жодна не порожня, так? Тільки там є порожня. Поняла, поняла. Дякую. Та прошу, мені що жалко. Так. Тепер давайте замикання. Можна писати збоку чи писати знизу? Як кошти, як вам зручно. Тут треба думати. О, Діана знову цілувалася на протягом довгого часу. Ні. Протягом короткого часу, напротяг. Ай-яй-яй. Бережіть своє здоров'я, воно ще вам знадобиться. Значить, дивіться. Знову тепер шукаємо замикання. Наш принцип буде дуже хитрий. Значить, B замикання містить множину B, так? Тобто всі точки множини B є точками дотику до множини B, так? Дві точки. Ага. Ми це минулий раз говорили, що замикання, операція замикання має таку властивість. Якщо ми замикаємо множину B, так, то там вже автоматично лежать всі точки множини B, так? Точки B. Добре. Ну тепер я візьму, дивіться, я маю ту нашу множину B. Ось вона є. Отут я зверху малюю від мінус безмежності до нуля, так? Я візьму будь-яку точку, яка не належить множині B, точку X. Ну, я ж можу взяти, який її окіл X, X плюс безмежність, X, X плюс 1, так? Тобто саму цю точку X плюс 1, отакий. Я беру будь-яку точку, яка є більше за 0, так? І беру її окіл, який окіл не, в мене буде так виглядати X, x плюс 1, так? Ну, x є більше за 0, так? Значить, він вже не належить цій нашій множині b, так? Ми зрозуміли, що всі точки з цього відкритого, з цього променя так само не перетинають множину b, так? Бо вони є більше за точку x, правильно? А тут x плюс 1 йде, так? Це відкрита множина, яка є околом точки x, так? Точка x є більше за 0. І ця відкрита множина не перетинає нашу множину B. Але X в мене є довільне. Тобто я для кожної точки, відмінної від B, побудував відкритий окіл, який не перетинає множину B. Значить, жодна точка поза множиною B не є точкою дотику до множини B. То це не тільки множина B? Так. Це не просто наша множина B, більше нічого. Бо всі інші точки не є точками дотику.
Ну чому? Бо яку я би не взяв точку, дивіться, бачите, тут є оцей малюночок, що зверху його малював. Я беру, оце є той промінь від нуля, від мінус бідмежності до нуля включаючи. Я беру будь-яку точку, яка є більше за нуль, точку х, так? Я беру в неї який окір. Я беру цю точку х і промінь х плюс 1 плюс безмежність, так? Оскільки х є більше за 0, то ця множина у х, х плюс 1, так, вона не перетинає нашу множину b. Ну, бо х є додатньо. Він є більше 0. Значить, х плюс 1 так само буде більше 0. І всі точки, що більше за х плюс 1, будуть більше 0. Значить, не будуть перетинати. А я взяв довільну точку х. Значить, довільний, значить, просто в точки х існує окір, що не перетинає множини b. А вона була б точкою дотику, якщо довільний би її окір перетинав множину b. А в неї існує такий відкритий окір, який не перетинає. Значить, точка х не є точкою дотику. Щось не дуже зрозуміло, що? Ні, зрозуміло, зрозуміло. Значить, дивіться, от, є одна проблема, ви не знаєте означення. Просто і хороша є така порада. Як казав мені мій вчитель математики, математичний вчитель Юрій Максович Леві, якщо ви щось не розумієте, то визубріть. Значить, означення, особливо на рівні означення. Бо для того, щоб зрозуміти це означення, треба мати певну інтуїцію. А інтуїція, вона народжується лише при умові, коли ви працюєте з такими об'єктами. Кого тут Оксанка дивиться? Не треба, не треба. Всі милуються Оксанкою. Значить, це зрозуміло? Значить, я вас попрошу, вивчити значення, щоб не було проблем. Ну, тому що ви не розумієте. Ну, як би вам пояснити, це приблизно, от я зараз з вами розмовляю так само, як інженер розмовляє з юристом. В юриста є свої терміни, в інженера є свої терміни. Деякі терміни, яких юристи означають одне, в інженерів означає інше. Якщо інженер каже болт, то це він має на увазі болт. А для юриста болт – це справі капець, він за неї не їздить, якщо адвокат. Тобто є свій сленг. От цей топологічний сленг, тобто терміни, треба знати. Домовились? А тепер давайте ще раз подивимося. Що говорить? Точка є дотику до множини, так? Є точкою дотику до множини, якщо довільний її відкритий окір перетинає множину. Ми побудували для будь-якої точки, що не належить множині b, окіл, який її не перетинає. Значить, вона не є точкою дотику. Ми показали, що для будь-якої точки, що не належить множині b, існує відкритий окір, який не перетинає множину b. Це означає, що будь-яка точка споза множини b не є точкою дотику до множини b. Саме в цій типовині. Ну і тоді тут межа, тут вже просто, я думаю, що Оксанка вже може спокійно собі записати і без диктовки, так? Можна. FR від B, це суттєво. FR від B. Це нібито замикання. Так, це, перепрошую, це B, а не A. B без порожньої, так? Це просто буде B, так? Це зрозуміло, так? Ну ось нарешті проходить час для нашого Михайла. Михайло, ви вже розв'язали цю задачу? Ну, я думаю, що та, але це не точно. Значить, у нас що? В нас множина D, так? Що вона собою представляє? Це точка 0 і напівінтерал від 1 до 2, так? Давайте донизу ще раз, бо я вже забув. Пишіть, Михайло. Точка 0 в об'єднанні напівінтервал від 1, не включаючи. А там не суттєво.
не включаєш. Ні, там суттєво. Там різниця в результаті вийде, якщо поміняти, ну, відрізок на інтервал, тобто інтервал на відрізок. Ну, давайте... Хоча ні, результат буде один і той же, але, ну... Ну, ну для множини D це буде один і той же. Так, прошу, Михайло. Так, значить... Внутрішність. Внутрішність, тут буде, очевидно, пуста множина, тому що... Якщо ми будемо розглядати елементи бази, то там немає ні одного елемента бази, який би міг міститися в цій множині. Тобто, якщо через базу розглядати, тоді отак от. Так. Далі, значить... Замикання цієї множини це буде точка 0 в об'єднанні з відрізком 1, 2. Чому не інтервалом? Тому що якщо ми візьмемо. Хоча ні, стоп. Давайте Михайло буде. Ні, все. Це неправильно. Я зрозумів. А замикання множини D це і буде множина D. Тому що. Ми можемо взяти, наприклад, ті ж точки, які знаходяться, допустимо, від мінус нескінченості до нуля. Якщо ми візьмемо будь-яку з цих точок, то ми можемо взяти, наприклад, такий опіл цієї точки, який буде дорівнювати цій точці в об'єднанні з відрізком, з променем від, наприклад, там 3 до плюс нескінченості. І оцей якраз такий окіл цієї точки вже не буде перетинатися із множиною D. Тоді, так, далі. Так, він розглядає довільну точку X, так? Яка не належить множині D, так? І бере окіл цієї точки X, ось такий. Це сама точка X, так? І об'єднання з таким променем 5 плюс безмежність, так? Якщо комусь не подобається. Як хтось хоче там три чи що, зрозуміло, що це є відкритий окіл довільної точки X, яка не належить, да, правильно? Так. А, тоді, зрозуміло, значить, замикання... Окіл не перетинає D. Так, тоді замикання D, це буде сама множина D. А, добре. Значить, це вот... Так, чекай. Так, тут буде замикання множини без пустої множини, тобто просто да. Значить. Добре. Так, які будуть питання? А можна ще раз з внутрішністю? Більшість вроді слухала, але ніхто і не почула. Чому тут порожня множина? Тут у вас питання. Тому що у нас вже за означенням, значить, так, знайти всі елементи бази топології Tau, які містяться в A, та об'єднати їх. Тобто в нас не міститься ні одного елемента бази топології у цій множині. Просто кожен елемент бази містить той хвіст дельта плюс безмежність. Ага, поняла. Якийсь хвіст дельта плюс безмежність. А тут вона є обмежена, скажімо, вона є обмежена зверху, так? Натуральним числом 2. Значить, поставлена не ні. Жодна. Так, дивіться, така штука. Тепер, добре, є це, а є, так? Тепер ви бачите, ось тут є... задачки. Там є в деяких задачках є певні ляпи, то причому це не завдяки авторам, це завдяки саме тим людям, бо це ці задачі, перепрошую, цей збірник задач просто набирався в Києві звичайною дамочкою, яка на друкарській машинці набирала, так? І от ваше завдання буде досить таке простеньке.
От є задачі 2-3, бачите? Тобто на домашню і на майбутнє, на наступне заняття, бо я бачу, все одно важко у вас йдеться. Це від 2-13, так? Ну давайте, щоб голову тут не морочити, до 2-28. 2-13 до 2-28. Я висилав старостам цей збірник задач. На наступний раз ми продовжуємо це, ще трошки позаймаємося цим, і після того перейдемо вже до іншої теми. Значить, я вас дуже попрошу. Перша річ. Якщо ви збираєтесь навчитися розв'язувати якісь задачі, треба перед парою хоча б почитати, що ці поняття означають. А то вийде, що під терміном тополог ви будете розуміти людину, яка є дуже тупа. Розумієте? Бо ви не дочуєте щось, ви не знаєте, що це тополог. І просто вивчіть і повторіть всі терміни, які ви просто, бо потім це буде велика проблема для здачі індивідуально. Які є питання до мене? Прошу. У вас сьогодні дуже багато. Таке враження, що економія електроенергії на теренах України йде масштабним чином. Можливо. Ну, нічого. Значить, це буде записано десь вечором, я скину цю пару на свій канал. Добре, ну що, будемо на цьому завершувати?